Так, всім привіт. Я хочу сьогодні вам показати таку штуку, як декомпозиція. Тому що я вважаю, що декомпозиція і вміння робити її на проєкті є дуже важливим для тестувальника. В першу чергу, коли ми говоримо про тестування будь-якого продукту, дуже важливо розуміти його і як він працює. Для цього нам потрібно в першу чергу розібратися з кожним компонентом системи для більш детального їх розуміння. Тому що якщо ми не будемо знати, як працює частина вашої системи, то ви не будете знати, як взаємодіють деякі частини між собою, і якщо ви щось будете міняти в одній частині, як воно може вплинути на інше. Чи взагалі, якщо ви не знаєте, з чого складається ця система, то ви не зможете чітко визначити, як її тестувати. Отже, що ж таке декомпозиція? Декомпозиція – це розкладання одного великого куска функціоналу на більш менші кусочки, тобто на менші шматочки, для того, щоб зробити його більш зрозумілим. Тобто розбити на частинки, і чим краще ви його розіб'єте, і чим краще ви ознайомитесь з кожним маленьким шматочком, тим краще ви будете в цілому знати, як вся система працює. Отже, давайте розглянемо на такому прикладі. Є у всіх, майже у всіх у вас є монобанк, так? І ви можете на цьому прикладі розглянути, як працює декомпозиція. От у нас є монобанк, додаток, так? І в нас основні меню або основні компоненти цієї системи – це картка, кредити, накопичення та милі. Тобто, умовно, 4 частини основних, і також є додаткові речі. Це, наприклад, запросити друга, акції, сканер QR-коду, автоцивілка, туристичне страхування, E7, точки поповнення, служба підтримки, поширення запитання, виписки та довідки, умови і тарифи, курс валюти і нагороди. Тобто, це також додаткові послуги, так, які є в монобанку, і кожна з цих послуг потребує окремої уваги, але зараз ми хочемо розібрати, як працює декомпозиція. До прикладу, візьмемо картки. У нас є функціонал картки, ми його розкриваємо і дивимося, що ж тут є. У нас є різні типи карток, так, Visa, MasterCard. Є дії, які ми можемо робити з цією карткою, наприклад, поповнити свою картку. В цих діях також є додаткові компоненти, тобто мої додані картки, мої монокартки, інші способи оплати. Тобто поповнити свою картку ми можемо різними способами. Якщо ми вибираємо інші способи оплати, ми можемо там, наприклад, поповнити з іншої картки. Тут ми беремо номер картки, це або 16 символів, або 15 символів номер картки, це дата, expiration date, да? І CVV-код. Це може бути 3 символи, 4 символів, чи там 0 символів. Ми маємо визначити це все. А для того, щоб зрозуміти, скільки всього має бути, скільки цифр, який CVV-код, яка дата, місяць чи рік, рік чи місяць, день, місяць чи рік, тобто який формат дати, це ми маємо проаналізувати систему і зробити декомпозицію. Таким чином ми розбили цю частинку. Далі. У нас є інші способи оплати. Apple Pay, готівка, реквізити, Pioneer, Swift, SEPA, Western Union, MoneyGram і так далі. Тобто у нас є різні способи оплати. Ми це також вписуємо сюди для того, щоб розуміти, як працює наша система. І коли ми будемо знати, що у нас в монобанку є такі типи платежів і поповнення наших карток, ми зможемо це протестувати. Бо якщо ви не робили цієї декомпозиції і ви не знаєте, що ваш монобанк дозволяє використовувати Apple Pay, готівку для поповнення своїх карток, так, Swift якісь платежі, і Western Union, чи ще якісь, то ви би і до цього ніколи б і не знали, допоки не зробили би декомпозицію. Далі. Статистика витрат. Відкриваємо. Графік, список витрат та період витрат. Тут ще можна розбивати і розбивати, так, тому що графіки ми можемо розбити з якого по який період, так, конкретно список, розграфити по категоріям, там покупки в магазинах, ще якісь речі. Тому тут додатково можна ще декомпозувати і декомпозувати. Інші платежі. Умовно,
У нас є перекази на карту, поповнення мобільного, платіж за IBAN, комунальні платежі, штрафи ПДР, онлайн-ігри, благодійність, термінові перекази, календар платежів, створити папку, онлайн-платежі. Тобто такі різні моменти, про які ви, мабуть, теж не догадувались, тому що ну, ви не робили ніколи декомпозиції монобанку. Є різні дії, типу заблокувати картку, налаштувати пін-код і так далі. Налаштування безпеки. Умовно, відкриваємо, хоп, і тут ще купа всього. Є от запит пін-коду, налаштування CVV, відхиляти платежі, оплата мінімальної суми. І тут купа ще різних налаштувань. І коли ви будете робити декомпозицію, у вас вийде ціла велика карта з різними об'єктами, їхніми діями, компонентами і так далі. По кожному компоненту у вас буде чітко розбито все по шматочкам. І коли ви будете бачити цю загальну велику картинку, так, після того, як ви це все розіб'єте, ви будете розуміти, як працює в цілому ваша велика система. Таким чином, зробивши декомпозицію, ви будете чітко знати, як вам потрібно протестувати ваш продукт. Тому що декомпозиція є дуже важливою при аналізі продукту і для того, щоб в подальшому більш чітко розуміти, які тест-кейси будувати, як об'єкти зв'язані між собою, взагалі які є об'єкти, які з ними дії можна робити. Це вам допоможе і зекономить багато часу, і ви зможете запревентити багато багів, використовуючи цей підхід. Дякую за увагу.